моєї презентації The відбудова theme of України. my presentation, Що, де, коли? Що, де і як. what, where, how, and what. Попередній доповідач, шановна Ганна Бондар, вона зачепила деякі дуже важливі для нас аспекти. Перший з них – це той, що війна ще триває. And our former speaker, our dear Hanna Bondar, she also explained one important aspect, that the war is still happening. Я хочу розкрити якраз проблему, як ми будемо визначати, де і що ми будемо відбудовувати через ті практики і напрацювання, які ми маємо, і через пошуки інструментів до розв'язання тих викликів, які стоять перед нами. And I want to share today in my presentation how, where, and what we are planning to build through the practices that we already have and through the search of instruments that are needed for that. Я хочу сказати, що в Україні сформована, на мій погляд, непогана містобудівна культура, і ми маємо добру і значну практику розроблення містобудівних урбаністичних проєктів. In Ukraine, there is a well-established, according to my opinion, tradition of developing spatial planning and urban planning documentation. Ми маємо чітку структуру і ієрархію містобудівної документації. And we have a very clear hierarchy. There was research that took place in Warsaw Polytechnic of their architecture department. Був взятий регіон Варшави і регіон Львова. They did the research on the Warsaw region and Lviv region. В регіоні Варшави ті люди, які переїхали із України, поділились приблизно в такій пропорції, що 70% збираються повернутися в Україну, 30% збираються, дякую, Лідія, 30% збираються залишитись. А в регіоні Львова ситуація така, навпаки, 70% із тих, хто приїхали із східних регіонів України, збираються залишитися, і тільки 30% збираються вернутися назад. And the situation is like that those people who moved from Ukraine to Warsaw, 70% of them plan to come back home for permanent residency, but 30% of them approximately plan to stay in Warsaw. According to the situation of those people who moved from eastern to western part of Ukraine, it's vice versa. 70% of them plan to stay in the western Ukraine, and 30% of them are hoping to return home back to eastern Ukraine. Я цим хочу сказати, що ситуація змінена настільки кардинально, що ми не можемо далі використовувати винятково офіційні формальні підходи до рішення наших урбаністичних проблем на будь-якому рівні. And that's why we cannot continue working with the traditional ways of decision making of our urban planning documentation. Я перепрошую, хочу вернутися до цього слайду. Він дуже чітко засвідчує наше уявлення відкритості України в всі напрямки. I want to return to this slide because it shows how Ukraine is open to all borders. Трошки ближче мікрофон, будь ласка. Це просто така рожева картинка про наші уявлення про себе 20 років тому назад. This is like a pink picture of how we see ourselves 20 years ago. Трошки ближче мікрофон, будь ласка. Наш Голлівуд not so good. Ще раз повторю, якраз тут видно оця наша відкритість через транспортні магістралі, відкритість України в всі боки. Це наше уявлення. So you can see here from the transport roads that how they were placed, how Ukraine were open to all cross-border cooperation.
Я дуже вибачаюсь. Тримайте, будь ласка, трошки ближче мікрофон, щоб я чула. Так, оце слайд, який свідчить про наші рожеві уявлення про повну відкритість в навколишній світ. And this is a picture that kind of depicts how of a pink worldview we had at that moment and how open we were to Europe and other countries. А тут слайд, який свідчить про напрацювання про міжкордонне співробітництво між Україною і Білорусією. І спеціально жовтим кольором я виділив ті території, звідки тепер на Україну або приходили ворожі війська, або прилітають ракети чи дрони. And here you can see the schemes that we had with schemes of plan and cross-border territories with Belarus and how we would plan to really cooperate with them. And with yellow color, I showed you the territory from where all the drones and missile attacks and or tanks were coming to us. Тут я демонструю фрагменти тих напрацювань, які ми мали стосовно кожної області. Зокрема, Київська область – це виконував колектив, який я очолюю, або окремі райони різних регіонів України, наприклад, тут з Волинської області. Here you can see the planning schemes of all territories of the regions and the Kyiv region, where I am the head of the working group that we're creating this, and the different districts. Після 2014 року, коли почалася адміністративна реформа, почалися розробки формальних містобудівних проєктів для окремих територіальних громад. Тут представлено ті громади, для яких такі розробки вже велися. And after the administrative and territorial reform that took place in Ukraine after 2014, this methodology became the basis for developing the planning schemes of territories of united territorial communities, and you can see these communities represented on the slide. Звертаю увагу, що переважно, так би мовити, переважно надавались кошти для розробки таких проєктів на східних і південних областях України. Це дуже потім стало помітно в 2022 році цей результат. And you can see that most of the finances were given to this eastern and southern part of Ukraine to create this documentation, and we could see the result of it in 2022. Це просто приклади таких робіт. Я просто розумію, що архітектори повинні бачити щось очами. This is the just examples of our work, and I know you architects understand this language. З різних регіонів України. From different regions of Ukraine. Окремі види містобудівної документації, такі як генеральний план на населений пункт, це, зокрема, Фастів. This is a master plan for a specific settlement. Це ті проекти, які or detailed plan of the territories. Повинні виконуватися формально для того, щоб могла початися будова. And these detailed plans then need to be carried out formally in order for construction to begin. Але тепер вернуся до того, що сказав. Перед нами стали настільки нові задачі. Завершена адмінтерреформа, відбулися масові переміщення громадян, економіки, є руйнування, і ми повинні разом з нашими партнерами, колегами з інших країн напрацьовувати інші нові інструменти, які будуть відповідати на ті виклики, які є перед нами. But now the situation has changed completely, both at the end of the administrative territorial reform, the creation of communities, and then the population that changed their residence from east to west, and where people live now is completely different. And all of these changes give us a challenge for us and our colleagues abroad also to tackle these challenges and create totally new thinking for urban planning documentation. Цей слайд свідчить про роботу, націлену на пошуки такої системи соціального обслуговування, яка була б в межах Полтавської громади рівноцінна як для міста Полтави, так і для віддалених її населених. And here we try to, here you can see the Poltava community, and we try to create social services to the whole community that will be the same as to the city center or to the remote places of this community. Є проблема, яка пов'язана з тим, що в деякі регіони перемістились багато людей, вони розселилися переважно в містах, містечках. Там виникла нова ситуація, і ми намагаємось
в деяких роботах вивчити, як відповісти на ці виклики, як врахувати наявність тих людей, як відповісти на, скажімо, нові виклики. Зокрема, це роботи по Львівському регіону, по Львівській агломерації. I can also mention that, for example, some zones turned out to be agglomeration, for example, Lviv agglomeration, because a lot of people moved directly into that city and the suburban zone. And now we really need to work effectively and quick how to face this challenge. Я хочу ще раз підкреслити, що дуже важливо зараз до тих формальних напрацювань і методик, що ми маємо, долучити нові прийоми, нові методики, які дозволять розв'язати проблеми сьогодні. Тобто застосувати неформальні підходи до вирішення формальних задач. So I just want to add that in addition to those formal work that we already done, we need some new innovative approaches and tools to so with innovation to solve the formal problems. Дуже важливо долучати експертів, фахівців з інших галузей. Зокрема, нас цікавлять соціологи, нас цікавлять економісти, екологи і інші. We are very interested also to include in our research and our work the specialists from other areas, from economy, from ecology, in order to create this new innovative way of facing the issues. Цим слайдом я хочу підтвердити актуальність того, про що відповідала народний депутат Анна Бондар. А саме тут показано, скільки протягом 10 років, скільки разів змінювався закон про регулювання місцевої діяльності, і це абсолютно така нестерпна ситуація. With this slide, I want to show you that in the last 10 years how many amendments happened to the law of urban planning law in Ukraine. This is almost like unbearable, a lot of changes and a lot of amendments, and that confirms the point that our member of the parliament, Hanna, was speaking about in the previous presentation. Ви починаєте працювати з законом, і ви бачите, скільки в нього внесено за 10 років змін. When you start working with the law and then suddenly you see how much amendment has happened during the last 10 years. Звичайно, якщо намагатися повноцінно відповідати на ті виклики, які стали перед Україною, дуже важливо правильна освіта, підготовка. Нам потрібні в ті сформовані нові адміністративно-територіальні утворення громади, потрібні відповідні кадри. Їх треба готувати. Це пропозиція Національної спілки архітекторів України стосовно тих спеціальностей, які повинні з'явитися в наших вузах. And after this territorial and administrative reform, we created many more communities, and these communities, they need new staff that are educated, that are capable to lead these communities. And that's why from us, from National Unions of Architects of Ukraine, this is the list of staff candidates that are needed to be educated in order to run efficiently these communities. Серед тих вимог, про які казала нам Ганна Бондар, є така загострена потреба справедливості, яка існує в суспільстві, і, звичайно, вона ніде не дінеться після її перемоги, мабуть, вона буде ще більш актуальна. Через те, при роботі, при виконанні урбаністичних проєктів, як формальних, так і різних розділів неформальних, нам дуже важливо задіяти партисипаційні методи, участь громадськості. And this is the slide that we were talking, like Hanna was also talking earlier about the participation, public participation, that even after war, it will be as important as it is now in all the urban planning documentation work. Цей слайд засвідчує саму методику виконання такої партисипаційної роботи в рамках виконання урбаністичного проєкту. And this slide shows the methodology of participatory urban planning documentation work. Коротенько про зміст останнього виду місної документації, яка дуже важлива для нас. Це комплексний план просторового розвитку території. Він поєднує документацію містобудівну і землевпорядок, що є надзвичайно новим для нашої країни. I want to say about the new law that comprehensive plan for the spatial development of the territorial community of Ukraine, and it's include both urban plan documentation and land management documentation. Це ключова документація на місцевому рівні, яка
яка вміщує всі види містобудівної документації на місцевому рівні для даної території. And this is the key documentation on the local level that comprises in itself all other types of urban planning documentation. Перед самою великою війною нам вдалося зробити один повноцінний проєкт, який було зроблено для приміської території міста Харкова, Роганська територіальна громада. Головним архітектором проєкту там виступила присутня Лідія Чижевська. And before the full-scale war, we were successfully made one comprehensive plan in the Kharkiv region for one of the districts. Зміст його дуже важливий. Це урбаністична складова, це земельна складова і перше дуже важливо розглядається ландшафтна складова, ландшафтне планування для території. And the content of this document is clear. It's urban planning documentation, it's land management documentation, and landscape documentation. І тепер з'явився у нас нова схема, новий графічний матеріал, який містить інформацію стосовно мінної небезпеки на території тої чи іншої громади. And now we have a new information that is included is the mine zones where that detects where mines are still existing and where the demining work is needed. І буквально два слова, як відбудовувати. Там були показані руйнування у різних населених пунктах і містах. Ну, от приклад такий, будинок, в нього є потрапляння. Він ремонтується, є методика, є підходи. Тут абсолютно зрозуміло. And here a few words about how to rebuild. And you can see on the pictures the buildings that had hits from the missiles. And so the question was how to rebuild, and you can see how we are doing it. А коли ми маємо таку ситуацію, це під Черніговом, то відбудова, зокрема на прикладі Макарова, краще всього на даний момент рухається в такому напрямку, що за кошти міжнародної спільноти або за кошти ООН людям ставлять тимчасове помешкання, вагончик на території їх садиби. Вони самі розбирають будівельне сміття і чекають кошти на те, щоб відбудувати той будинок, то своє обійстя, свою приватну садибу, яка у них була. And here is when it's complete destruction, what do we do then? It's one of the way to do it is a block module of temporary housing on the territory of Mena that is totally destroyed. So people can live in this temporary module houses and at the same time take care of the destruction waste and plan the reconstruction of their homes. And this is largely financed by the international community and money from United Nations. В завершення хочу сказати, що абсолютно зрозумілі такі три основні, скажімо, методи відбудови конкретно житла. There are three main methods of reconstruction of housing. Це коли просто можливий ремонт будівлі. First is just repairing of the building. Будівництво будинку, як правило, приватного на тому місці, де він стояв. And rebuild a private house at the same place where it was before the destruction. Або будівництво нових житлових масивів, я зараз вернуся, які проєктуються наново, і вони будуть вже для тих людей, які перемістилися з різних регіонів в даний населений пункт. Or the planning and construction of new housing estates for the people who are internally displaced and need totally new housing. І от визначення місць спорудження, обсягів цього житла якраз потребує всього того, що я сказав перед цим, дуже детального, неформального і формального урбаністичного проєктування. And where to build and in which scale to build that, to answer those questions, we really need what I mentioned before, a very detailed urban planning work documentation. Ну і це свіженька, так би мовити, ілюстрація про те, які території у нас є деокуповані, тобто там були бої і руйнування. And here is a fresh picture that you can see which territories are deoccupied, which means the hostilities were there, they were occupied and now they're free again.
Які території ще треба деокупувати, і там, скоріше всього, ще будуть бої і руйнування. And which territories needs to be deoccupied, and hostilities are continuing and probably will continue being there for a while. Але величезна частина території уже з України уже сьогодні може бути об'єктом нашої з вами професійної уваги, розробки неформальних, формальних проєктних урбаністичних рішень і конкретних об'єктів будівництва. Дякую за увагу. And but the biggest and the large territory of Ukraine is already ready now today for our professional attention and to creation formal and informal urban planning documentation to tackle the reconstruction of Ukraine.